зараз при Зеленському все відбувається дещо інакше, і мене як дипломата колишнього це радує. Немає восторженості такої фальшивої навколо того, що робить головний дипломат, навколо того, що робить міністр закордонних справ. Люди спокійно працюють. Люди замість того, щоб говорити, значить, що я президент миру, я прийшов там, значить, за 2 тижні вам чи за 2 години дати мир. Люди спокійно собі визначили напрямок, визначили стратегічну ціль. Ми хочемо домовитись, ми хочемо досягти мир, ми не віримо в те, що зараз ми можемо перемогти військовими засобами, давайте спробуємо домовитись. Ми бачимо, що не працюють домовленості з Росією, тобто ми не можемо глобально йти на якісь, дуже мала вірогідність великих проривних домовленостей нових. І тому, що є мінські домовленості, які хочеш не хочеш треба виконувати, і тому, що є позиція Росії. Давайте підемо малими кроками. Давайте відновимо хоч якесь розуміння з Росією, чи ми взагалі можемо щось з ними зробити, чи ні. Обмінялись військовополоненими, розвели війська, да? Зараз переговорили, де подивилися, значить, що ми можемо, як ми можемо такими ж кроками з, там, скажімо, розширення місії ОБСЄ, всеосяжне перемир'я, та 21-е, але, значить, давайте, тобто ми з Володимиром Путіним про це поговорили. Обмін всіх на всіх, тобто малими кроками, перевіряючи кожен раз, ми пройшли вперед чи ні, рухаємось далі. Тут не може бути салютів, тут не може бути маршів, це складна, рутинна робота, але подивіться, тим не менш, багато хто говорив, чому Зеленський зараз їде, а так чи інакше, політикою цих малих кроків, Зеленський сформував дуже позитивну атмосферу для нормандського саміту. І кроками дипломатичними, і кроками всередині країни. Нам було легше, тому що нам почали вірити, і тут питання не тільки в Петру Порошенка, а в цілому в якостях попередньої влади, яка дуже багато декларувала, менше встигала зробити в реформах, де були дуже серйозні звинувачення в корупції. Цього немає в нинішній владі. Ця влада сказала, що вона йде, ставить такі завдання в реформуванні. Вона так, іноді не бездоганно, але рухається в цьому напрямку, приймаючи закони, проводячи зміни. Це формує довіру. Довіра сформувалася і з боку Франції, і з боку Німеччини. Далі, тобто, і це дуже важливо. Далі на фоні цієї довіри нам підтвердили, сказали, що буде фінансування. Це дуже важливо для того, щоб відчувати будь-якому президенту впевненому себе на переговорах. Далі він здійснив якісь оці малі кроки на переговорах з Росією, які вийшли і які показали, що в принципі, якщо ми маємо підтримку світу, якщо ми правильно, чесно себе поводимо, ми можемо щось досягати у переговорах з Росією. І він прийшов, абсолютно в нормальній ситуації до саміту. Він не говорив, що Зеленський ніколи не обіцяв, що от на цьому саміті він дасть країні мир. Ми розуміємо, що це ціль віддалена, не від України воно лише залежить. У нас дуже серйозний суперник, а на війні це генерала, здається, з того ж самого Маттіса, фраза, що війна закінчиться тоді, коли на це погодився твій ворог. Наш ворог поки що на це не погодився. Тому це складний процес, він буде тривати ще дуже довго. Але головне, що посередники, які нам допомагають у цих переговорах, вірять Україні. І вірять не тільки за столом переговорів про мир, але вірять уже і в питаннях корупції. Починають вірити, звичайно, це займе більше часу. І починають вірити в питання реформування, дивляться на відповідність наших справ і заяв. І це формує зовсім іншу атмосферу для того, щоб ми рухались вперед. І немає, звичайно, такої гостроти цих суперечностей між лідерами України і Росії, які виникли. Я тут не схильний звинувачувати Петра Порошенка в цьому, зрозуміло, він був головнокомандуючим Верховним у момент найтяжчих військових поразок, найтяжчих військових випробувань для України. Йому важко з Путіним. Володимир Зеленський пробує переступити через цю емоційність і простими, прагматичними кроками рухатись вперед, примушуючи Путіна робити те, що потрібно для нас. Що значить переступити емоційність? Слухайте, переступити емоційність, дивіться, ви думаєте, повірте, що Зеленському теж нелегко говорити з Путіним. Це нелегко будь-якому нормальному українцю, який жив в Україні і знає про 13 тисяч загиблих. Це важко. Але коли ти відповідаєш не тільки за свої емоції, коли ти думаєш не тільки про себе, про своє я, своє его, як ти виглядаєш, чи ти потиснеш руку, чи не, а коли ти розумієш, що за тобою ще 40 з чимось мільйонів. Дивіться, у нас просто я в даному випадку не в тому, щоб звинувачити одного чи підтримати одного. Я про те, що в нас дуже часто аналізують всі, все навколо цього. У нас дуже багато хто вважає, що переговори з Росією – це коли ми заходимо такі в вишиванках, шароварах, красиві, кричимо Путін, ля-ля-ля.